4 роки тому моє життя змінилося на краще. 4 роки тому я почав вчити українську мову. Для мене це було дуже важливим рішенням. До цього я давно хотів чи швидше мріяв про те, щоб зайнятися її вивченням, але не дозволяв собі цього. Я американець, який живе у Польщі, тому завжди казав собі, що мені треба зосередитись на вивченні польської мови. Я не дуже добре володів нею, польською мовою, тому спершу мені слід було б покращити свій рівень, адже я відчував певний тиск. Але я ніяк не міг забути про бажання вивчати найпрекраснішу мову, яку коли-небудь чув – українську. Я навіть тоді почав купувати деякі книжки, підручники до її вивчення, а також путівники по Україні. Дивлячись на мапу, я уявляв майбутні подорожі Україною, а також можливість познайомитися з українцями. Коли у 2020 році вибухла пандемія і ми вже не могли виходити з дому, я нарешті дозволив собі вчити українську мову. Я почав займатися на повну силу. Читав вголос українською, слухав українські пісні, читав літературу, брав уроки по скайпу, навіть дивився аніме українською мовою. Наруто, це лише початок, далі буде важче. На уроках мені було неймовірно важко висловлюватися, але все одно моя мотивація була на найвищому рівні. Мотивація була такою сильною, що я навіть бачив сни українською. Весь час супроводжувала мене мрія, щоб потрапити в Україну щойно, як закінчиться пандемія. З часом почав відчувати себе більш впевнено, спілкуючись українською, а найкраще у цьому процесі було знайомство з українцями. Мені пощастило познайомитися з людьми, які підтримували мою зацікавленість Україною та українською мовою. Я зізнаюся, що останнім часом, чи навіть протягом всього цього року, мені було дуже важко знайти час для вивчення української мови. Цього року я поставив собі багато цілей, пов'язаних з польською мовою. По-перше, на початку року мені довелося готуватися до державного іспиту з польської мови. Треба було його скласти, щоб отримати карту проживання. Протягом 4 місяців я зосереджувався на польській мові, тому що мені хотілося скласти іспит з хорошим результатом. Пізніше, влітку, почав готуватися до іншого іспиту, вступного екзамену до польського університету. Оскільки вибрав спеціальність польська філологія, то кожну вільну хвилину присвячував літературі і мові. Врешті-решт мені вдалося вступити до університету, і тепер я дуже радий цьому. Але в мене відчуття, що я просто покинув якусь дуже важливу частину себе. Покинув свою улюблену мову на призволяще. Останнім часом я так зайнятий роботою та навчанням, що в мене враження, що я нічого не встигаю. Але попри те, нещодавно дійшов до важливого висновку. Я ніяк не можу жити без української мови. Для мене життя позбавлене цієї мови менш яскраве і більш депресивне. Чи мені було б легше зосередитися лише на вивченні польської? Звісно, мені скоро доведеться почати працювати над магістерською роботою. Чи я міг би краще володіти польською, якби я попрощався з українською хоча на деякий час? Безумовно. Можливо, я би перестав плутати слова між цими мовами на парах в університеті. Але що це було би за життя? Для мене якесь життя без пристрасті, щастя, почуттів. Не вважаю, що добре володію солов'їною, але оскільки її вивчення приносить мені таке задоволення, мені треба продовжувати йти цим шляхом. Мені бракує часу, а не можу присвятити українській мові стільки часу, скільки я би хотів, але все одно хочу займатися її вивченням, коли з'являється нагода. Можливо, це означатиме переклад мультиків пізно ввечері. Можливо, уроки з моєю чудовою вчителькою між парами. Можливо, це будуть короткі розмови з українцями, з якими я знайомлюся в університеті. Або читання моїх улюблених українських письменників. Найважливіше те, щоб підтримувати свій рівень мови якоюсь мірою. Я також розумів, що я не повинен занадто тиснути на себе з огляду на мій рівень.
Цього року я злився, був дуже розчарований собою, бо розумів, що мій рівень погіршується. Але зараз розумію, що, можливо, краще позитивно ставитися до цього питання, до цього виклику. Ні, я не володію українською так впевнено, як рік тому, але все одно докладаю зусиль, щоб ця мова залишилася важливою частиною мого життя, важливою частиною себе. Бо я просто переконаний, що в майбутньому я знову зможу займатися вивченням найпрекраснішої мови світу наповну. Дякую за переклад, до зустрічі!